П'яний нацгвардієць їхав за кермом. У цьому переконані поліцейські, котрі зупинили військового у Луцьку. Він на місці пройшов перевірку на драгері, алкотестер нібито показав, що водій перебрав алкоголю аж в 13 разів. Військовий із результатом не згідний. Запевняє, що їхав тверезий. Більше того, каже, що спочатку драгер показав нулі. Тепер цю історію розплутують у суді. Нацгвардійця запримітили уже після комендантської години. Той їхав вночі з Ківерців до Луцька. Ось тут, на вулиці Гордіюк, його зупинили поліцейські. Згодом склали протокол. Мовляв, військовий перебрав алкоголю аж в 13 разів і сів за кермо. Результат – 2,61%. Нацгвардієць вину не визнає. Каже, спочатку поліцейські його запитали пароль, але він його не знав. Пароль запитує в осіб, які перебувають у військовій формі. Так чи ні? Так. То просте питання, ви перебували у формі? Ні. Я був в шортах і футболці. То чому ж він у вас, бачите, питає сразу пароль? Якщо ви були у шортах і футболці? Ну, я йому сказав, що я на даний час військовослужбовець. Чоловік запевняє суддю, що одразу погодився пройти освідування на місці. І спочатку драгер показав нулі. Далі він каже, від вас, каже, чути алкоголю. Яким в мене може бути чути алкоголю? Ну, типу, чоснику наївся, і це значить, я вже кажу, п'яний. Каже, ще раз, типу, драгер, я ще раз дую. Знову він там щось з тим драгером такого пустив його, типу, в двері. Що він там з ним робив? Каже, чекайте. Кажу, що чекати? Ну, типу, в мене нулі, я ж вільний. Каже, що згодом приїхала ще одна поліцейська машина, іначе привезли інші мундштуки. Тож уже втретє став проходити освідування. Тільки в той драгер дує 2,61, і все, в мене штопори. Далі вони типу, за протокол вставляти. Кажу, яке я почав, кажу, хлопці, ви ж смієтеся, виявляєте, що таке 2,61. Наскільки мені відомо, це я б ще мав би влазити. Позов. Слави протокол. Я кажу, у вас порушене мовлення. Я кажу, як в мене порушене мовлення? Прибачився туди, я вам не говорив би зовсім. Розповідає, що поліцейські запропонували поїхати в медзаклад, а потім почали говорити, що не треба нікуди їхати, мовляв, уже надув у драгер. Один писав в машині, другим я стояв, розмовляв, і щось там, каже, хуй з ним. Базариш, завтра на Донбас воювати поїде. Протокол вони склали, а потім вам сказали, запропонували, щоб поїхати в наркодиспансер. Чи до складення протоколу? Ні, вони там мені його не показували, вони щось мусилися. Протокол стоїти. Склали, а потім не, запропонували, не, чи не, до? Вони ж, так, один щось там в машині сидів, писав, не вони, типу, я був штопор, я не розумів, що. Але як перевірити, чи справді перший раз драгер показав, що військовий тверезий? Чи ви я це особисто бачив. Особисто бачив. Якого кольору прилад? Синій, по-моєму. А яка була вказана дата на приладі? Я цього не бачив. Як ви ж бачили, що нулі, я цього не бачив. Ну, бо нулі великі, там 3-0. Там не невеликі. Ну, а тепер, а яка температура? Відображена була на приладі. Я на це уваги не звертав, бо я ніколи. Наліве звернули, а все решта не звернули. Чи правду говорить нацгвардієць, суддя вирішив викликати і допитати ще й правоохоронців. Тоді ж дослідять і відеодокази. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.